Ті знайомі завжди привозять нам пачку сигарет. Пачки цигарок розкидані усюди, навіть гігантські макети на балконі. Але ніхто у цьому офісі не курить. Усе заради боротьби зі шкідливою звичкою. Це ось макет електронної сигарети. А це наочна демонстрація. Різниця між тим, що продають в Україні і в Європі. Тут же немає ніяких метеликів, ніяких стразиків рожевого кольору. У країнах, де з курінням борються найактивніше, цигарки мають ось такий вигляд. Болотна обкладинка, страшні кадри, жодної різниці між брендами. Україна в 2012-му подавала в суд на Австралію, те, що Австралія собі таку пачку запроваджувала. Україна відкликала цей позов, але це був скандал, тому що там Україна, Гондурас, ну такі дешеві країни, по суті, тютюнові компанії просто купили країну. Позов Україна відкликала, однак тютюнове лобі у нас і досі найсильніше в Європі. За останні 5 років лише кількість молоді, що курить, зросла більш ніж на 10%. Вони зацікавлені в тому, щоб молодь курила. Для тютюнових компаній важливо шукати заміну курцям, які помирають. Це абсолютно логічно. Про це у рекламі не розкажуть. Нікотин Всесвітня організація здоров'я відносить до наркотиків і ставить одразу після героїну і кокаїну за ступенем звикання. Окрім того, що вбиває коня, цигарка містить ще 250 токсинів, 7 десятків з яких викликають онкологію. Бонусом ідуть астма, інфаркти, інсульти, безпліддя та імпотенція, парадонтози, катаракта. Ядохімікати, котрі використовуються для вбивства мишей і криз. Тут є ці всі речовини. Онколог Антон Шкіряк щодня бачить результати куріння на знімках пацієнтів. Це величезна пухлина. Так виглядає рак легенів 4-ї стадії. Належать знімки чоловіку, якому ще немає 40. Мій наймолодший пацієнт, якого ми виявили рак легень, мав 20 років. Він курив із 6 чи 7-річного віку, коли пас корів. Кожен, хто курить, потенційно є пацієнтом онколога. Ми спостерігали пухлини носоглотки з проростанням в основу черепа, які, на жаль, губили молодих українців, які в житті не скурили звичайні сигарети, а курили тільки кальян. Тому немає маленького зла. За обсягом диму, який потрапляє у легені, одна година куріння кальяну дорівнює 100 цигаркам. Мешканців цього будинку кальян вигнав з хати. До того, як заклад, не витримавши карантину, закрився, тут 5 років стояв дим аж до верхніх поверхів. Сусіди тікали до друзів і родичів. На вікні кальянної залишилася обов'язкова за законом позначка «Тут не курять». Як саме знизу не курили, демонструють мешканці квартири на другому поверсі. Дим. Навіть через півроку речі і досі специфічно пахнуть. Пасивним курінням займався весь будинок. Першить в горлі, починають сльози течі, починається кашель. За даними ВОЗ, 2/3 курців помирають передчасно. У рік цигарки вбивають 85 тисяч українців або 230 людей щодня. І 9 протягом години. Для тих, кому не шкода здоров'я і втрачених 10 років життя, є ще й фінансовий аргумент. Через підвищення акцизів за ціною 30 цигарок у 2008-му сьогодні можна купити 3, а у 2025-му залишиться тільки одна. 100 гривень за пачку. Чим не привід кинути курити? Олександра Міцін, Олександр Рибенчук і Іван Головач. Спецкор 2+2.